Лео Мессі та Кріштіано Роналду мають настільки велику вагу, що впливають на трансфери команди, а керівництво клубів намагається їм всіляко догодити та купує тих гравців, з якими двом світовим легендам буде грати комфортніше. Говорячи простіше, весь оркестр формується так, щоб головна скрипка задавала тон і лунала голосніше за інших. Чутки ходять дійсно різні, але ми свічку не тримали, а тому і стверджувати, правда це чи брехня, не беремося. Але фантазувати нам не заборонять, а тому ми вирішили прикинути, як би виглядали команди, якби Лео та Кріш дійсно влаштовували жорсткий фейс-контроль і брали б туди лише перевірених хлопців. Умовно назвемо їх 11 друзів Мессі та 11 друзів Роналду. Сьогодні перша частина матеріалу, в якій ми зібрали команду з найкращих друзів капітана каталонської Барселони. Воротар Хосе Пінто. Багато хто може навіть не згадати іспанського голкіпера, але ж він протягом 6 років числився та майже не грав у Барселоні, підтримуючи в колективі атмосферу. За це його високо цінував Пеп Гвардіола, а Мессі взагалі вважав найкращим другом, з яким часто з'являвся на фотографіях. Немає для Лео більш близького воротаря. Правий центральний захисник Дані Алвес. Рідко бувають випадки, коли між футболістами на полі існує ідеальна хімія, а поза ним вони стають недругами. Дані був у прекрасних відносинах з Лео, підтримував його як під час перебування в Барсі, так і після свого відходу. Бразилець – великий любитель інтерв'ю, яких він частенько згадує аргентинці, називаючи його найкращим у світі та найкращим в історії. Відбір у команду пройдено. Центральний захисник Хав'єр Маскерано. Аргентинець, що нещодавно завершив кар'єру, мав можливість виступати з Лео не тільки в одному клубі, а й у національній збірній. Пройшли вони разом через багато труднощів і славу здобули чималу. Разом допомогли каталонцям завоювати требл у 2015-му, а за рік до цього їхня національна збірна виходила до фіналу чемпіонату світу. На жаль, для них удача на полях Бразилії стала на бік Німеччини. Лівий центральний захисник Жерар Піке. Так вже виходить, що більшість близьких товаришів Мессі грали разом з ним за Барселону. Дружба з іспанцем Піке також зародилася в Каталонії, але задовго до основної команди. Разом із аргентинцем центрбек знаходився в Ла-Масії, де майбутні легенди і зблизилися. Сам Мессі розповідав, що називав Жерара «тато Піке», так як він був високого зросту і здавався старшим за однолітків. Опорний півзахисник Евер Банега. Дочекалися не гравця каталонської команди. Півзахисник багато часу провів у Іспанії, але в Барселоні не числився, а з Мессі познайомився ще в ранньому дитинстві, коли разом грав за один клуб «Ньюелс Олд Бойз». Зворушливе фото двох аргентинців після одного з матчів Барси та Севілії говорить саме за себе. Вони точно в хороших відносинах. Центральний півзахисник Сеск Фабрегас. Як і Піке, іспанець Сеск виступав у парі з Мессі ще з часів Академії каталонців. В одному з інтерв'ю Фабрегас зізнався, що спочатку не чув, щоб Лео розмовляв, і вважав його німим. Але потім вони подружилися, а після повернення Сеска з Арсеналу непогано взаємодіяли на полі. Центральний півзахисник Дієго Вальєхос. Якщо попередні учасники команди – футболісти з ім'ям, то Дієго подібним статусом не володіє. Він гравець скромного Кокімбо Унідо, але з Мессі водить дружбу з самого дитинства. Вальєхос був запрошений на весілля Лео 2017 року та говорив, що хотів би зіграти з ним в одному клубі. Ну що ж, іноді мрії збуваються. Нехай і всього лише у нашій збірній. Атакувальний півзахисник Андрес Ін'єста. Каже, що без Ін'єсти та Хаві Лео ніколи б не досяг нинішніх вершин. Сміливу заяву заздрісників аргентинця ми не перевіримо, але віддати належне Ін'єсті зобов'язані. Лео кілька разів говорив про хороші відносини з Андресом, якого називав художником, а також тим, хто будь-які складні речі робить легкими. Хіба це не визнання генія Ін'єсти? Лівий нападник Неймар. 2017 року ПСЖ забрав бразильця з Барселони та пообіцяв роль лідера, а не просто того, хто подає снаряди. Неймар був зачарований щедрою пропозицією, але після цього неодноразово намагався повернутися до Лео в Іспанію. На жаль, для них поки що дружать вони лише за межами поля. Але, кажуть, ПСЖ влітку готує мега-трансфер. Хто знає, на що здатні шейхи, бажаючи відновити дружбу Лео та Нея. Центральний нападник Луїс Суарес. Ще один представник знаменитого тріо MSN, від якого тремтіла вся Європа протягом 3 років. Влітку уругвайці відпустили до Атлетіко, що не дуже сподобалося Мессі. Саме з Луїсом він дружив більше за інших після відходу Неймара. У команді друзів Лео місце для Ель Пістолеро точно знайдеться.
Правий нападник Серхіо Агуеро. 2008 року два молодих форварди Лео та Кун разом привели Аргентину до золота на Олімпійських іграх, що зміцнило їхню дружбу на довгі роки. Ліонель був хрещеним батьком першої дитини партнера по збірній, а Агуеро, за чутками, дуже хотів би зіграти за каталонців. Але він віддав своє серце Манчестеру, що не завадило його близьким стосункам з Мессі. Ми обрали нетипову схему гри для каталонської Барселони у нашій збірній, але цілком звичну для сьогодення. Незабаром вийде подібний матеріал про команду друзів Кріштіано Роналду. А тому підписуйтеся на наш канал, щоб не пропустити наступні відео. До зустрічі!